Джек Лондон. Жага до життя. Хто добре жив і кинув все, лиш той здобуде гарту. І виграти потрапить той, хто ставить все на карту. Вони ступали, кульгаючи до річки. Сходячи вкритим каменюками берегом, передній заточився і мало не впав. Обидва були стомлені і виснажені. З обличчям не сходив вираз тупого терпіння, що його карбують тривалі знегоди. На спині вони несли важкі клунки, загорнені в укривала і підтримувані ремінцями, які вони накинули на лоби. Кожен ніс рушницю. Вони ступали, схиливши низько плечі, а ще нижче голову, втупившись очима в землю. «Якби нам, бодай, два патрони з тих, що в схованці!» – промовив задній. Голос його звучав одноманітно, без усякого виразу. Він говорив байдужно, і перший, заходячи в молочно-білий потік, що шумував між каміння, не озвався ні словом. Слідом за ним у річку ступив другий. Вони не роззувалися, хоч вода була холодна, як крига. Така холодна, аж кості нили і затерпали ноги. Подекуди шумливий вир сягав їм до колін, і обидва вони втрачали опору. Той, що йшов позаду, посковзнувся на гладенькому валуні і ледве не впав. Але в останню мить утримався на ногах, голосно зойкнувши з болю. Мабуть, у нього запаморочилась голова. Заточившись, він випростав вільну руку, ніби шукав опертя. Ставши рівно, він спробував ступити вперед, але знов похитнувся і мало не впав. Тоді він поглянув на товариша, котрий навіть не озирнувся. Цілу хвилину він стояв нерухомо, ніби щось обмірковуючи. Потім гукнув. «Агов, Біле! Я підвернув ногу!» Біл шкандибав далі через молочно-біле шумовиння. Він так і не оглянувся. Товариш дивився йому вслід, і хоч його обличчя ніяк не пожвавилося, очі засвітилися тугою пораненого оленя. Біл вийшов, кульгаючи, на той берег і подався далі, не повертаючи голови. Чоловік, що стояв посеред потоку, вдивлявся йому у слід. Губи його злегка затремтіли, і давно неголені руді вуса заворушилися. Він механічно облизав їх. «Біле!» – гукнув він ще раз. Це був благальний крик дужої людини, що потрапила в біду, але Біл не обернувся. Другий дивився, як він долав положистий схил і, незграбно кульгаючи, простував усе далі і далі, туди, де на далекому небокраї вимальовувалися низькі горби. Він дивився товаришеві вслід, поки той перейшов через гребінь і зник з очей. Потім одвів погляд і озирнув те коло світу, в якому його покинув Біл. Побіля обрію дотлівало сонце, ледве проглядаючи крізь запону туману і мли, що налягали на землю без чітких обрисів, наче гуща. Перенісши всю свою вагу на здорову ногу, він витяг годинника. Була четверта. Уже тижнів зо два він не лічив днів, тільки знав, що зараз кінець липня або початок серпня і що, отже, сонце сідає на північному заході. Він перевів погляд на південь. Десь там, за оцими похмурими горбами, простягалось велике ведмеже озеро, в
втім краї полярне коло застережно накреслило свій кордон по канадській безплідній землі, потік, серед якого він стоїть. Але він одного разу бачив ті місця на карті компанії Гудзонової затоки. Він знову озирнув те коло світу, в якому залишився. Невесела картина. З усіх боків, аж до обрію, одноманітна пустеля. Пагорби всі пологі і низькі. Ані деревця, ані кущика, ні травинки, нічого, крім безкрайньої страшної пустки. І в його очах нараз проблиснув страх. «Біле!» – прошепотів він і знову повторив. «Біле!» Він зіщулився, стоячи серед молочно-білого шумовиння, так ніби вся оця неозора безодня пригнітила його своєю нездоланною силою і жаским спокоєм. Він затремтів, як у лихоманці. Рушниця випала з рук у воду. Зачувши плескіт, він отямився, переборов страх, опанував себе, намацав на дні рушницю і витяг її з води. Потім пересунув клумак ближче до лівого плеча, щоб не так давило на ушкоджену ногу, і побрів до берега, невільно, обережно, кривлячись із болю. Він ішов, не зупиняючись, з несамовитим відчаєм, незважаючи на біль, здерся він на горб, за яким зник Біл, сам набагато кумедніший за свого товариша, що шкутильгав по-чудному підстрибуючи. Але з вершини горба він побачив, що в неглибокій долині немає нікого. І знову подорожнього пройняв страх. Зборовши його, він пересунув клумак ще далі на ліве плече і подибав униз схилом. Дно долини набухло від води, що просякла густий мох. Вона цвіркала з-під мокасинів, і щоразу, коли він одривав ногу, мокрий мох плющав, неохоче відпускаючи свою здобич. Він йшов слідами товариша від боліця до боліця, намагаючись ставати на каменюки, що витикались острівцями спосеред зеленого моря моху. Він не заблудив, дарма що зостався один. Він знав, що незабаром дістанеться до берега озерця, порослого усохлими ялинами і соснами, низенькими і миршавими. Індіяни називали цю місцевість Тічінічілі, тобто країна патичків. В озерце впадає струмок, вода в ньому не каламутна. Струмок поріс рогозом, він добре це пам'ятав, але на берегах немає жодної деревини. Він піде понад струмком аж до джерела на горбі, що править за вододіл. По той бік горба починається інший струмок, що тече на захід. Він йтиме за водою до річки Діз. Там, під перевернутим каное, що привалене каміннячам, їхня схованка. Він знайде там набої для своєї рушниці, гачки і ліски, невеличку рибальську сітку, одне слово – все начиння, щоб добувати собі харчі. Також там є борошно, правда, небагато, шматок бекону і трохи бобів. Біл чекатиме на нього біля схованки, і вони вдвох попливуть по Діз на південь до великого ведмежого озера, а потім через озеро до річки Маккензі. І далі на південь, хай женеться за ними зима, хай вкриваються кригою потоки, хай дні стануть морозні, вони пливтимуть собі на південь, поки дістануться до якоїсь факторії компанії Гудзонової затоки, де ростуть високі і здорові дерева, і де вдосталь усякого харчу.
Ось про що думав він, силкуючись іти вперед. Але чим дужче він напружував тіло, то більше мусив напружувати розум, переконуючи себе, що Біл не кинув його на призволяще. І вмирає одразу. І в той час, як тьмяне кружало сонця повільно ховалося на північному заході, він устиг розрахувати. Уже вкотре. Кожен дюйм тієї дороги, яку їм з Білом доведеться подолати, тікаючи на південь від зими. Він знов і знов лічив у думці запаси харчів у схованці і запаси у факторії компанії Гудзонової затоки. 2 дні в нього не було і різки в роті, і вже хто знає, відколи він не наїдався до схочу. Раз у раз він нахилявся, зривав бліді болотяні ягоди, клав їх у рот, розжовував і ковтав. Пожива з цієї ягоди кепська. Сама водичка та сім'я. Ягода одразу танула в роті, лишалося тільки гірке тверде сім'я. Чоловік знав, що з яєд нема ніякого наїдку. Проте жував і жував, сподіваючись наїстися всупереч власному досвідові. О 9-й годині він боляче забив об каменюку пальця на нозі, заточився і впав від страшної утоми і виснаги. Довгенько він лежав на боці, не рухаючись. Потім зняв ремені і на силу сів. Ще не смеркло. І в напівсутінках він почав нишпорити по камінням, шукаючи моху. Склавши його вкупу, розпалив вогонь. Мох затлівся, закурів, і він поставив на мох бляшаний казанок з водою. Розв'язав свого клумака і передусім перелічив сірники. Їх було 67. Щоб пересвідчитись, він перелічив їх тричі. Тоді розділив сірники на 3 пучечки, загорнув кожен у промащений папір і сховав. 1 пучечок у порожній кисет, 2-й – за внутрішній обідок приношеного капелюха, а 3-й – за пазуху під сорочку. Коли він упорався з цим, його раптом посів ляк. Він витяг і порозгортав усі пучечки – і ще раз перерахував сірники. Їх усе так само було 67. Він висушив мокре взуття біля вогню. Мокасини перетворились на лахміття. Пошиті з укривала шкарпетки світили дірками. Натерті ноги покривавіли. Кісточка дуже боліла. Він оглянув її. Суглоб розпух і став завгрубшки з коліно. Він одірвав довгу смужку з одного укривала і туго перев'язав кісточку. Віддер ще кілька смуг і обмотав ноги. Це правитиме йому за шкарпетки і мокасини. Потім випив гарячої води, накрутив годинника і ліг, завинувшися в укривало. Спав він як убитий. Десь опівночі стемніло, але незабаром уже й зазоріло. Сонце зійшло на північному сході, принаймні там розвидніло, бо сонце ховалося за товщею сизих хмар. Прокинувся він о 6 ранку. Якусь часину нерухомо лежав на спині, втупившись очима в сіре небо. Голод давався в знаки. Він підвівся, спираючись на лікоть, і несподівано почув голосне пирхання. Перед ним стояв оленька рибу, що розглядав його з настороженою цікавістю. Тварина була всього за якихось 50 футів, і йому вмить привидівся соковитий шматок оленини, що шкварчав на вогні, смачно пахнучи. Він механічно схопив незаряджену рушницю, націлився і натиснув спуск. Олень захропів
і помчав геть, цокотячи копитами. Чоловік вилаявсь і відкинув рушницю. Стогнучи, він через силу звівся на ноги. Суглоби неначе заіржавіли. Вони аж скрипіли, і зігнути їх можна було лише великим зусиллям. Коли він урешті звівся на ноги, то ще з хвилину випростував спину, щоб стати прямо, як належить людині. Він видерся на пагорок і розглянувся довкола. Ніде ані деревця, ні кущика. Саме тільки сіре море моху, серед якого розкидано сірі скелі, сірі озерця та сірі струмки. Небо теж було сіре, а на небі ні сонця, ні навіть проблиску сонця. Він не знав, де північ, і забув, якою дорогою прийшов сюди минулого вечора. Але він не заблукав, він був певний цього. Незабаром він дістанеться до країни патичків. Він відчував, що вона десь тут, ліворуч, недалеко, може навіть он за тим горубком. Він повернувся до багаття і став пакуватись. Пересвідчився, що 3 пучечки сірників цілі, але вже не став їх рахувати. Проте він завагався, дивлячись на туго набиту торбинку з лосячої шкіри. Вона була невелика, в пригорщу завбільшки, та важила 15 фунтів. Стільки ж, як і решта речей, і це його непокоїло. Нарешті він одклав її у бік і почав запаковувати клумак. Замить зупинився, поглянув на торбинку, швидко схопив її і кинув на пустелю визовний погляд, ніби вона хотіла відняти його здобуток. Урешті, коли він звівся на ноги, готовий плентатись далі, торбинка була в клумаку за плечима. Він повернув ліворуч і пішов, раз у раз пристаючи зірвати болотяну ягоду. Нога набрякла, і він кульгав дужче, але цей і чоловік уже не знав, у який бік треба йти, щоб дістатися до країни патичків. Болотяні ягоди не гамували гострого голоду, від них тільки щипало язика і піднебіння. В одному видолинку з-поміж скеляча і трави злетіла, фуркаючи крильми, зграя білих куріпок. Кр-кр-кр! Лунали їхні крики. Він жбурляв у них камінцями, але не міг влучити. Тоді він поклав клумака на землю і почав скрадатись до птахів плазом, як кіт до горобця. Його штани подерлися об гостре каміння, з колін сочилася кров, полишаючи червоні сліди. Та через пекучий голод він не відчував болю. Він плазував по м'якому мохові, одяг його змок, тіло дубіло з холоду, але він не помічав нічого. Так його палила голодна лихоманка. І щоразу куріпки злітали перед самісіньким його носом. Нарешті їхні «кр-кр» вже видавалось йому глузуванням. Він вилаяв куріпок і став передражнювати їх. Раз він мало не наткнувся на куріпку, що, певне, спала. Він не бачив її, поки вона не випорхнула йому просто в лице зі своєї шкалубини між камінням. Не менш переляканий, ніж куріпка, він усе-таки встиг схопити її. Але в руці у нього залишилось тільки 3 пір'їни з хвоста. Дивлячись у слід куріпці, він відчув до неї таку ненависть, ніби вона заподіяла йому не знати, яке зло. Отак він ні з чим повернувся назад
і взяв клумак на плечі. Надвечір того ж дня він добився до болота, де дичини було більше. Повз нього пробіг табун оленів, колів з 20, так близько, що їх легко далося б підстрелити. Він відчув дике бажання погнати за ними і мав певність, що наздожене їх. Назустріч йому вибіг чорний лис із куріпкою в зубах. Чоловік закричав. Крик був страшний. Переляканий лис дременув навтіки, але куріпки не випустив. Згодом він вийшов до білого від вапна струмка, де росли миршаві латки рогозу, і подався за водою. Хапаючи рогіз побіля коріння, він виривав цибулинки не грубші за цвяха. Вони були м'які і смачно хрумтіли на зубах, та їх пронизували цупкі волокна. Корінці виявилися жилаві, такі самі водянисті, як і ягоди, і не давали аніякого наїдку. Однак він зняв клумака, ставши навколішки, заповз у рогіз і заходився хрумтіти і плямкати, достото як худобина. Страшна втома змагала його, кортіло лягти і заснути. Але бажання дістатись до країни патичків, а надто ще голод, гнали його вперед. Він шукав в озерцях жаб і розгрібав пальцями на мул, сподіваючись виколупати хробака, хоча й знав, що ні жаби, ні черви не живуть так далеко на півночі. Він зазирав у кожну калюжу і, зрештою, коли настав тривалий присмерк, помітив в одній такій калюжі рибку з пічку разів більшки. Він занурив руку аж по плече, але рибка втекла. Тоді він узявся ловити її обома руками і скаламутив воду. Він так запалився, що впав у калюжу і промок до пояса. Вода геть скаламутніла, і йому довелося чекати, поки вона всядеться. Він ще раз почав ловити рибу, але невдовзі вода скаламутніла знову. Та він уже не міг чекати. Одв'язав бляшане відерце і став вичерпувати калюжу. Спочатку він черпав похапливо, весь захлюпався і випліскував воду так близько, що вона збігала назад у калюжу. Тоді він став черпати обережніше, Води не залишилось, але й рибка зникла. Між камінням він завважив ледь помітну шпарину, через яку вона прослизнула в сусідню, куди більшу калюжу. Такої йому і за цілу добу не вибрати. Якби зняття, що там шпарина, він би з самого початку затулив її камінцем і, напевно, спіймав би рибу. Збагнувши свою помилку, він безсило простягнувся на вологій землі. Спершу він плакав тихенько, далі вголос, і його ридання розляглися над байдужою пустелою довкола. Опісля він плакав без сліз, конвульсивно схлипуючи. Він розпалив вогонь і зігрівся, випивши кілька кварт окропу. Потім уклався спати на прискалку, так само, як і минулої ночі. Перед сном він перевірив, чи не промокли бува сірники, і накрутив годинника. Укривала були вологі, аж липли. Кісточку боляче смикало. Але його діймав лише голод. Цілу ніч йому снилися обіди, бенкети та столи,
заставлені нерізноманітнішими стравами. На ранок він змерз і прокинувся зовсім хворий. Сонця не було, земля і небо стали ще сіріші, аж темні. Віяв холодний вітер, і перший сніг побілив вершки горбів. Поки він розпалив вогонь і нагрів води, повітря сповнилось білою гущею. Почав падати мокрий лапатий сніг. Попервах він танув, ледве торкаючись землі, але дедалі снігопад густішав, і зрештою сніг укрив землю суцільним завоєм, погасив вогнище і замочив запас моху. Це вже був знак, що треба брати клумак на плечі і плентатися далі. Він і сам не знав куди. Він уже не думав ні про країну патичків, ні про біла, ані про схованку під перевернутим каное на березі річки Діз. Його пойняло одне бажання – їсти. Виголоднів він просто до знеттями. Йому було байдуже, куди простувати. Отож він йшов, де легше, низинами. Навпомацьки знаходив під снігом водяні болотяні ягоди, так само навпомацьки висмикував корінці рогозу. Та все це було несмачне і не приборкувало голоду. Потім він надибав кислувату на смак рослину і поїв її всю, скільки міг знайти. Але знайшов небагато, бо це була повзуча рослина і ховалася під снігом у кілька дюймів завгрубшки. Цієї ночі у нього не було ні багаття, ні окропу. Він заповз під свої укривала і заснув неспокійним, голодним сном. Сніг перейшов у холодний дощ. Він раз у раз прокидався, відчуваючи, що йому крапає в обличчя. Настав день, сірий, без сонця. Дощ ущух. Голод йому уже не дошкуляв, чутливість притупилася, і він перестав думати про їжу. Правда, в шлунку нив тупий біль, та його можна було терпіти. Голова прояснилася, він знову почав думати про країну патичків і схованку на Дізі. Він порвав рештки одного укривала на смужки і обмотав закривавлені ступні. Потім щільно перев'язав хвору ногу і приготувався рушати далі. Пакуючи клумак, він довго дивився на торбинку з лосячої шкіри, але врешті прихопив її з собою. Від дощу сніг розтанув. Біліли тільки верхівки горбів. Визирнуло сонце. Тепер він міг орієнтуватися і побачив, що загубив дорогу. Мабуть, блукаючи за ці дні, він надто збочив ліворуч. Зараз він звернув трохи в правий бік, щоб виправити відхилення. Хоч біль від голоду і притупився, він відчув, що дуже охляв. Йому доводилось частенько зупинятись на перепочинок. І тоді він накидався на болотяні ягоди і корінці рогозу. Язик у нього пересох, розпух і немов заріс шерстю. В роті було гірко. А тут ще його почало діймати серце. Пройде він кілька хвилин, і вже воно немилосердно б'ється, а потім підскакує і боляче тріпоче, аж дух забиває, голова йде обертом і темніє в очах.
опівдні він нагледів у великій калюжі двох пічкурів. Вичерпати їх було неможливо, але зараз він діяв розсудливо і спромігся впіймати їх відерцем. Вони були завдовжки з мізинець, та їсти йому вже майже перехотілося. Біль у шлунку дедалі тупішав і вщухав. Здавалося, шлунок дрімає. Він їх з'їв сирими, ретельно розжовуючи. З'їв лише тому, що йому наказував розум. Чоловік усвідомлював, що треба їсти для того, щоб вижити. Увечері він піймав ще трьох пічкурів. Двох з'їв, а третього залишив на сніданок. Сонце підсушило кущики моху, і він погрівся, випивши окропу. Того дня він на силу пройшов 10 миль. Наступного, мандруючи вперед, коли відпускало серце, подолав не більше 5. Але шлунок ані трохи його не турбував. Він собі наче заснув. Околиця була вже зовсім незнайома. Оленів траплялось дедалі більше, також і вовків. Їхнє виття раз по раз лунало над самотньою пустелею, а якось він побачив їх аж 3. Вони втекли йому з дороги. І ще одна ніч. Уранці, міркуючи розважливіше, він розв'язав шкіряну шворку, що нею засупонював лосячу торбинку. З неї полився жовтий потік зернистого золотого піску і самородків. Він розділив золото на 2. Одну половину, зав'язавши її в шмат укривала, заховав біля примітивного кам'яного виступу, а другу згріб назад у торбинку. Він уже почав рвати своє останнє укривало, щоб замотувати ноги. Але рушниці він ще не кинув, бо в схованці на дізі лежали набої. День видався туманний. І того ж таки дня в ньому знову прокинувся голод. Він страшенно ослаб. Йому паморочилася голова, іноді так, що аж зовсім в очах темніло. Тепер він уже не раз потикався і падав. Одного разу він звалився просто на куріпчене гніздо. Там було 4 пташенят, що вилупилися, може, напередодні. Кожної з цих живих, тремких грудочок ледве стало б на 1 зуб. Він з'їв їх жадібно, вкидаючи в рот живцем. Вони хрупали в нього на зубах, немов яєчні шкаралупи. Мати коріпка криком кричала, літаючи навколо нього. Вимахуючи рушницею, наче кийком, він спробував прибити її, але вона спритно відпурхувала небезпечну відстань. Тоді він почав жбурляти камінцями і перебив її крило. Коріпка кинулась навтіки, тріпочучи здоровим крилом і волочачи перебите. А він погнався за нею. Пташенята тільки роздражнили його апетит. Він незграбно підстрибував, кульгаючи на хвору ногу, жбурляв на куріпку камінці і час від часу хрипко кричав, а то похмуро йшов мовчки, падав, терпляче зводився на ноги і протирав рукою очі, коли відчував, що підступає млість. Погоня за куріпкою завела його на болото в долині, і тут на вогкому моху. Бо куріпка тікала далі. Спершу він спіймає її, а потім вернеться і роздивиться. Він загнав куріпку, але й сам вибився з сил.
Вона лежала на боці, важко дихаючи. Він теж лежав на боці, віддихуючись, кроків за 10 від неї, не годен підповзти ближче. А коли він відсапався, пташина теж відпочила і метнулась у бік. Тільки-но він простягнув руку. Гони почалися знову. Але тут споночило, і куріпка втекла. Спіткнувшися з притоми, він упав під вагою клумака і розбив об камінь щоку. Довгий час він лежав нерухомо, потім повернувся на бік, накрутив годинника та так і спочивав до ранку. День знову був туманний. Половина останнього вкривала пішла на скрипки завивати ноги. Білів слід йому не пощастило відшукати. Та це вже нічого не важило. Голод владно гнав його вперед. А що? А що, коли Біл теж заблудився? Опівдні він відчув, що нести клумак йому не сила. Він знову розділив золото. Цього разу висипав половину просто на землю. Трохи згодом він викинув і решту, залишивши при собі укривало, бляшане відерце і рушницю. Його почали мучити галюцинації. Він чомусь був певний, що в рушниці ще є один патрон. Просто він його не помітив, і він знав, що патроник пустий. Але омана тривала. Він годинами боровся з нею. Врешті відкрив затвор. Патронник зяяв порожнечею. Його охопило гірке розчарування. Так ніби він і справді сподівався знайти там патрон. Він продибуляв іще з півгодини, і знову його пройняла оманлива думка. Знову він відгонив її, та вона вперто не відступала, аж поки він увічає ще раз відкрив затвор, аби пересвідчитись, що патрона таки немає. Іноді його думки блукали десь далеко-далеко. Дивні примхливі образи точили його мозок, мов ті шашлі. А він, знай, ішов усе вперед, як автомат. Але такі виправи тривали недовго. Муки голоду щоразу повертали розум до дійсності. Одного разу він прийшов до тями від фантастичного видовища. Він ледве не зумлів і заточився, як п'яний, на силу втримавшися на ногах. Перед ним стояв кінь. Він очам своїм не вірив. Їх заволокло густою імлою, яку пронизували блискотливі цяточки. Він почав несамовито терти очі і врешті побачив, що то не кінь, а здоровий бурий ведмідь. Звір роздивлявся його з ворожою цікавістю. Чоловік уже підніс був рушницю, але зразу ж згадав, що її не заряджено. Опустивши її, він витяг з оздоблених бісером піхов мисливського ножа. Перед ним було м'ясо і життя. Провів пальцем по лезу. Лезо було гостре. Вістря теж гостре. Зараз він кинеться на ведмедя і вб'є його. Але серце застережливо стукотнуло, потім шалено підскочило і дрібно-дрібно затріпотіло. Голову стягло, мов обручем. Мозок оповила млість. Очайдушну хоробрість змило хвилею страху.